Квартира за 17 тисяч доларів на місяць, елітні автівки та найкращі курорти світу. Черговий скандал за участі керівника Федерації футболу Андрія Павелка. Декілька днів тому ми розповідали про відмивання грошей на футбольних полях. Цього разу журналісти з'ясували, на що ж витрачають виведені через офшори кошти. Усі подробиці у матеріалі. Фінал Ліги чемпіонів у Києві. До столиці прибув головний трофей – Кубок чемпіонів. Тисячі охочих сфотографуватися стоять у кілометрових чергах. Однак є винятки з правил. Ці фото обговорювали всі інформаційні агентства. На знімках – донька Катерини Чаус, цивільної дружини голови ФФУ Андрія Павелка. Дівчинка бавиться з Кубком Європи в салоні елітного авто. Пізніше акаунт зі скандальним фото видалили. Однак видалити резонанс не вдалося. Журналісти з'ясували, що Павелко з цивільною дружиною вже декілька років проживають під одним елітним дахом. Проживала сім'я в квартирі площею більше 300 квадратних метрів. У декларації за 2017-й голова ФФУ та бюджетного комітету парламенту житла у своїй власності не зазначив. Тому Павелку довелося орендувати квартиру за 17 тисяч доларів на місяць. Витрати на оренду в декларації відсутні. Мова йде не лише про житло, а й про інші витрати, які теж, очевидно, з великою вірогідністю зроблені Павелком. Я говорю про подарунки його цивільній дружині, автомобілі, відпочинок, коли вона, в принципі, не приховує того, звідки походять ці кошти і ресурси. Це фото цивільної дружини Павелка із соцмереж. Вартість кольє – близько 2 мільйонів гривень. Взимку 2014-го Чаус відпочивала на Маврикії. Вояж коштує 200 тисяч гривень. Наступного року пара змінила країну відпочинку і двічі злітала на Мальдіви. Ціна подорожі – близько 1 мільйон гривень. Далі більше. Під час відпочинку в Швейцарії подружжя орендувала авто для пересувань в 1500 євро на добу. В 2017-му голова бюджетного комітету відпочиває з Чаус у Франції. За проживання Павелко заплатив 15 тисяч євро та окремий рахунок в 10 тисяч. Світлини з подорожей дівчина публікувала постійно, а от цивільний чоловік Катерини Чаус витрати приховує. В декларації Павелко за минулий рік вони не значаться. Їх приховують лише в тому випадку, якщо вони отримані нелегально. Так? Їх приховують, тому що, власне, на сьогоднішній день із 2015 року в Україні є такий злочин, який називається незаконне збагачення. Оплачує голова ФФУ не тільки поїздки, але й подарунки. На світлинах із соцмереж падчерки стало відомо, що Павелко подарував цивільній дружині автівку вартістю в 100 тисяч доларів. Згодом Чаус пересіла на позашляховик Range Rover ціною в 120 тисяч. Однак витрати на автомобіль в деклараціях голови бюджетного комітету знову не зазначено. Невказання такого роду видатків, там, як відпочинки на Сейшелах, на Мальдівах, автомобілі такої вартості, оренда квартири такої вартості – це злочин, за який, власне, передбачена відповідальність у вигляді, може бути у вигляді позбавлення волі до 2 років. І, власне, більше того, мова може йти і про незаконне збагачення, там також позбавлення волі до 3 років передбачене з конфіскацією майна. Однак, чи покарають очільника бюджетного комітету Федерації футболу, наразі невідомо. В НАЗК знайшли 11 порушень в деклараціях нардепа. Перевірка звітів триває більше півроку. Слідство щодо незаконного збагачення Павелка з червня. Ще 13 серпня НАБУ відправило в НАЗК відповідний лист із зафіксованими порушеннями. Детективи агентства зазначили і факти незаконного збагачення голови бюджетного комітету, і подорожі, і дорогоцінні подарунки Катерині Чаус. Однак віз і нині там ані підозри Павелко, ані протоколів НАЗК про порушення. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці телеканал Інтер.